Сьогодні небо плаче за вікном, ховаючи за хмари тепле сонце. Немов закрили промені сукном, пливуть по небу хмари незнайомці. І ніби літо в пахощах цвіте, а від дощу п'янкіше пахнуть квіти. Цей дощ пройде, і небо голубе нам подарує сонце, щоб зігріти. Проміння відзеркалиться в траві, теплом надії лагідно торкнеться. І скаже літо: до побачення весні. Вона ж у відповідь веселкою всміхнеться.